Радий вас вітати. Я пастор Олександр Чигинцев, і сьогодні ми починаємо ранок з Біблії. Слухаючи істинне Слово Божого, ти отримаєш віру, яка наповнить твій день присутністю Божою. В Святому Письмі, в книзі «Вихід», ви можете прочитати про період, коли ненависть до єврейського народу з боку фараона досягла великих масштабів. Фараон віддав наказ вбивати всіх немовлят чоловічої статі серед єврейського народу. В цей тяжкий період одна сім'я з коліна Левіна приховувала свою новороджену дитину 3 місяці. Тривалий час їм вдавалося залишатися в тіні. Але настав момент, коли вони не могли більше приховувати дитину. Батьки зробили кошик, обмазали його асфальтом, поклали туди дитину та поставили в очереті біля берега ріки. Вони були сповнені вірою та надією, що Господь збереже життя малюка. І вийшла дочка фараонова на річку купатися, а служниці її ходили по березі ріки. Вона побачила кошик серед очерету і послала рабиню свою взяти його. Відкрила і побачила немовля. І ось немовля плаче. Зглянулася на нього дочка фараона і сказала: «Це з єврейських дітей». Таким чином маленький хлопчик почав жити у палаці фараона. Замість великої трагедії, яку планував фараон для народу Ізраїля, Бог спас Мойсея і зробив усе для того, щоб виховувати сильного духовного лідера для свого народу. Благословенна людина може знайти вихід з будь-якої ситуації. Коли може здаватися, що у вас немає виходу, Бог може змінити обставини, щоб здійснити свої великі плани у вашому житті.